Так, доброго ранку. Обідіти сьогодні у нас з вами на календарі 15 вересня. Уже у нас з вами майже, не майже, а вже пройшло півмісяця вересня. Ми вже другий тиждень пронавчалися з вами, так? І, як завжди, ви знаєте, що починаємо ми наш урок о 9 годині ранку, а о 9 годині ранку – це час, коли ми з вами, точніше, вся Україна, вшановує пам'ять загиблих воїнів, цивільних людей, дітей, які загинули під час повномасштабного вторгнення в нашу Україну. Тому, будь ласка, як завжди, ми починаємо наш урок із вшанування, будь ласка, загиблих під час цієї війни. Так, будь ласка, зараз змикається в нас презентація, прошу вибачення. Обов'язково ми покажемо, що ми браття козацького роду. Ми це показуємо вже протягом майже 2 років. І чекаємо, звичайно, на перемогу, на те, що скоро Україна наша стане незалежною, вільною. Ми здолаємо це все. Ну, а для того, щоб зустрічати перемогу, нам потрібно з вами, звичайно, навчатися. І щоб ми могли бути далі ще розумнішими, ще жвавішими і ще, як би кажучи, відкритими, так? Тому що наші воїни, які зараз борються за нашу незалежність, вони борються для того, щоб ми з вами навчалися і мали можливість навчатися. Тому ж не будемо їх підводити, а будемо починати наше навчання. Так, будь ласка. Зараз у нас перший урок з вами українська мова. Будь ласка, починаємо зараз наш урок. Будь ласка, сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над темою текст. І сьогодні на уроці, на минулому ми з вами пригадували і повторювали, що таке будова тексту, з чого складається наш текст. Сьогодні ми будемо з вами будувати і складати плани до тексту і створювати тексти за планом. Тож, будь ласка, починаємо наш урок з такого налаштування. Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх.
Тож, будь ласка, вже налаштувалися на урок. Будь ласка, і ваше домашнє завдання, я пам'ятаю, вам потрібно було написати твір есе на за початком. У вас був зачин, вам потрібно було його продовжити. Я часто розмірковую над тим, ким мені стати в майбутньому, яку професію обрати. Будь ласка, піднята рука. Хто бажає прочитати свою, як би кажучи, свій текст. Будь ласка, давай, Максим, читаємо. Я часто розмірковую над тим, ким мені стати в майбутньому хочеться. В майбутньому я мрію буду поліцейським або лікарем. Якщо чесно, я сам не знаю. Скоріше всього, лікарем. Так, добре, дякую. Давай, Єгор. Я часто розмірковую над тим, ким мені стати в майбутньому, яку професію обрати. Виявляється, це не проста справа. Бо я, наприклад, поки що не знаю, в чому моє покликання, і які мої здібності і таланти. Тому в мене не є час зрозуміти це і обрати професію пізніше. Так, добре, дякую. Будь ласка, Діма, читай. Я часто розмірковую над тим, ким мені стати в майбутньому, яку професію обрати. Я хотів би стати космонавтом. Мені дуже подобається читати про планети та зірки. А ще хотів би стати професійним баскетболістом та грати у якійсь відомій команді. Андрюша, будь ласка. Мені дуже подобається спортивна професія футболіст. Багато дітей та дорослих Багато дітей та дорослих, де? По всьому світі. По всьому світі мріють про кар'єру футболіста. Не виняток. Я не виняток. Насправді. Тільки одиниці дійсно досягають успіху. Та стають професіональними легендами. Добре, будь ласка, давай, Даша. Давай, Даша, читай. Я часто розмовляю тим, ким мені стати в моєму, яку професію обрати. Є багато професій, які можуть обрати, але я закінчу, вивчусь на програміста. Так, дякую, Дашуня. Давай, Рінат. Я часто розмірковую над тим, ким мені стати в майбутньому. Гадаю, що я ще не визначився. Проте у мене з'являються різні захоплення, такі як заняття спортом, а саме ММА і футбол. Угу. Можливо, в майбутньому я буду тренером, але це не точно. Але це мене. Давай, Злата Свистун, будь ласка. Я часто розмірковую над тим, ким мені стати в майбутньому, яку професію обрати. Мені дуже подобається професія візажиста. Це так круто завжди робити людей гарними. Так.
коли виглядаєш гарно і настрій підвищується, і життя ніби стає яскравіше. З дитинства я робила макіяж своїм лялькам та собі. Багато відео на уроків та уроків макіяжу я дивлюся в тіктоці. А думаю, що коли закінчу школу, я оберу цю професію. Краса понад усе. Супер, класно. Ну, буде свій візажист. Ну, це ж таке. Я запам'ятала, Злата. Так, давай, Саша Штамбур, швиденько. Мені завжди подобалися потяги. Я знаю багато видів вагонів. Вантажні, пасажирські. Тому я хочу стати машиністом і перевозити пасажирів. Круто, клас. Дуже дякую. Дякую, Максим Косинка піднята. Я, мабуть, хочу стати в майбутньому водолазом або космонавтом, або воєнним. Хочу захищати свою країну та хочу дізнатися дуже багато нового в мировому океані, бо він йдучи на всього на 5%. Дуже круто. Ну, але дивися, Макс, ти дивися, ти обрав декілька професій, але ж ти розумієш, що в майбутньому треба обрати одну, яка тобі найбільше, звичайно, до вподоби. Давай, Денис, і все, тому що час у нас обмежений. Будь ласка. Я часто розмірковую над тим, ким мені стати в майбутньому, яку професію обрати. Можливо, стану футболістом. Також я йду до своєї мрії і займаюсь 2 роки футболістом. Я хочу стати футболістом. Тому що це цікаво. Добре, дякую. Дуже класні ваші твори. Шановні, я не можу всіх переслухати, тому що це займе. Ну, давай, Злата, ще. Злата у нас піднята рука. Давай, Злата, все. Одна стає, залишається Злата і все. Я часто розмірковую над тим, ким мені стати в майбутньому, яку професію обрати. В майбутньому я хочу стати зубним лікарем, щоб люди ходили з гарною посмішкою, а ще щоб наболіли зуби. Я буду вчитися на відміну, щоб поступити на зубного лікаря. І у майбутньому я стану зубним лікарем. Так, ну візажист у мене вже є, стоматолог, лікар зубний в мене вже буде на майбутнє. Та взагалі, це просто круто. Футболісти в мене будуть, у яких я буду брати автографи. Це дуже-дуже класно. Я надіюся, що всі ваші мрії здійсняться, але тільки ви знаєте, що не просто хотіти потрібно, але й для цього потрібно дуже добре працювати. Дуже класні. Але, Сергіївна, вам дівчатки скажуть, я не буду це все робити, і ви будете к ним ходити. Звісно, так, звичайно, так все і буде. Тому я кожному з вас, ви знаєте, від щирого серця бажаю, щоб кожна ваша мрія, звичайно, здійснилася. І що по майбутньому ви здобули всі ті професії, про які, звичайно, мрієте. Добре, будь ласка, а ми починаємо з вами вже наш урок. Дуже класні, гарні, будь ласка, у нас є, ну, прослухали ми тексти есе, де ви висловлювали свою думку, де ви доповнювали, будь ласка, зачин, так, висновку кінцівкою. Зараз, будь ласка, відкриваємо наші зошитки, записуємо. Сьогодні в нас на календарі 15 вересня. Класна робота, будь ласка. І сьогодні на уроці ми пригадуємо елементи написання великої і маленької буковки В із поєднанням таких букв І, буковки Т, так, М, звичайно, буковки. Ну і, звичайно, гаслом сьогоднішнього уроку це є весела думка, половина здоров'я. Весела думка, половина здоров'я. З
спинки рівні, ніхто не нахиляється, поклон мені не б'є, ще рано поклони бити, так? Будь ласка, записуємо число, класна робота і гарно прописуємо каліграфічно, прописуємо буковки та записуємо, господи, прислів'я. Що, Андрюша? Мені кажуть, програміст більше буду я, ніж Даша, тому що я зараз працюю над такою штукою, як Java, а професіональні програмісти Java заробляють зі стажем 5 років від 3 до 5 тисяч доларів. Добре. Так, будь ласка, весела думка, половина здоров'я. Скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте зміст цього прислів'я? Що ми з вами говоримо? Що здорова людина тоді, коли? Коли? Коли здорова людина? Коли вона яка? Щаслива, правильно? По-перше, по-друге, коли в неї гарний настрій, ми можемо сказати, коли людина, як би кажуть, радіє життю, правильно? Ми знаємо з вами, коли, звичайно, людина дотримується всіх правил, всіх норм, харчування, також розпорядку дня. А от дивіться, весела думка – це половина здоров'я. От як ви розумієте цей зміст прислів'я? Що якщо ти будеш веселим, добрим, щасливим, то ти будеш рідше боліти, тому що тобі буде весело, і ти не будеш боліти. Тому. Тобто, що ми можемо сказати? Що наше здоров'я залежить від кого? Від нас. Радості. Скажіть, будь ласка, від нас. Скажіть, будь ласка, якщо ми будемо постійно похмурі? Якщо ми будемо постійно похмурі, це буде впливати на стан нашого здоров'я? Так. Так. Тому що ми будемо постійно пригнічені, в нас не буде настрою. І оце все буде в нас ось тут, в нашому, як кажуть, всередині, так? Це все буде відображатися, наш настрій буде відображатися на наших органах, на нашому самопочутті. Тому потрібно старатися думати про хороше. Якщо навіть в тебе щось не виходить, але все одно я хочу, в мене вийде, налаштовувати себе на позитив, а не на негатив. Що якщо я не можу, значить у мене не вийде. Ні, я не можу, але у мене однозначно це все вийде і це все буде на краще. Тому краще весела думка. Гарні, не те, що весела, гарні, позитивні думки в нашій голівці, це половина нашого здоров'я, це половина того, що в нас буде все добре, все на позитиві і все буде чудово. Добре, скажіть мені, будь ласка, давайте з вами спробуємо пригадати, тут ще пригадаємо, що таке синоніми? Ні, це не протилежні слова за значенням. Різні слова. Що таке, будь ласка, у нас синоніми? Нагадайте мені, Даша. Синоніми – це слова однакові за значенням. Це слова, які що? Різні, але однакові за значенням. Різні за звучанням, але однакові за... Однакові за значенням. За значення. Отже, давайте спробуємо до слова «весела» підібрати синоніми. Пишемо під низом «весела» великої букви. Ставимо, будь ласка, тире. І давайте підберемо синоніми до слова «весела». Радісна, щаслива. Синоніми до слова «весела». Радісна, щаслива. Радість, рисочку, так, поставили? Це радісна, щаслива, ще. Через кому, так? Ще яка?
Добра. Ну, добра ні, це не синонім до цього слова. Жартівлива може бути, потішна, дотепна. Ось дивіться, скільки синонімів можна підібрати. А скажіть мені, будь ласка, ну, жартівлива, потішна, дотепна. А скажіть, будь ласка, весела, весела. А антонім до слова весела? Українською мовою. Сумна. Сумна, правильно. Запишіть, будь ласка, синоніми, які ми тільки що з вами назвали. Жартівлива, потішна, дотепна. Я все. Добре. Теж. Добре. Будь ласка, сьогодні на уроці ми працюємо з вами зі сторінкою підручника 13-15. Тому, будь ласка, відкриваємо наші підручнички на сторіночці, будь ласка, 13. І перша наша вправа, з якою ми починаємо з вами працювати. З якою ми з вами починаємо працювати. Отже, що нам потрібно зробити? По-перше, ви пам'ятаєте, що тема сьогоднішнього уроку – це у нас що? Навчаємося складати план до тексту. Ми вже неодноразово з вами це робили. Так, і в третьому класі, коли ми складали з вами з літературного читання план до тексту, потім за допомогою цього плану ми переказували, що цей текст. Правильно? Правильно. Отже, що нам потрібно з вами зробити і запам'ятати? Ви знаєте, що план, він передає основну думку тексту в логічній послідовності. Що це означає? Що кожен пункт плану, він відповідає чому? Будові тексту, так? Наприклад, логічні послідовності. Тобто, ми не можемо, наприклад, план побудувати з кінцівки, правильно? План будується із зачину, тобто з чого починається. Якщо основна частина велика, то в основній частині може бути декілька пунктів плану, так? І обов'язково це може бути кінцівка. Тобто план – це передання основної думки в логічній послідовності. Зараз наше завданечко. Нам потрібно… Заберіть, пожалуйста, і почніть працювати на уроки. Це стосується всіх. У мене в класі не один учень, який постійно працює на уроці. Не два, не три. А на сьогоднішньому уроці у мене зараз, будь ласка, 22 учні. Тому, будь ласка, рука піднята і починаємо, будь ласка, працювати. Отже, перше завданнячко – це вправа 6 на сторіночці 13. Що нам потрібно зробити? Давайте прочитаємо заголовок. Про що йде мова в цьому тексті? Будь ласка, ми дізнаємося, тому що ми знаємо, що заголовок – це тема, над якою ми будемо працювати. Так? Це тема, це ми можемо зрозуміти, про що буде мова йти в цьому тексті. Будь ласка, Андрюша, читаємо заголовок. Навіщо верблюдові горб? Навіщо верблюдові горб? Скажіть мені, будь ласка. Як ви гадаєте? Як ви гадаєте, про що буде йти мова? Про верблюда. Навіщо про верблюда? І ми будемо з вами розмірковувати над запитанням, навіщо верблюдові потрібен горб. Тобто ми в цьому тексті будемо дізнаватися про тваринку верблюда, правильно? Де вони живуть, що вони їдять і навіщо їм потрібен горб. Давайте спочатку з вами прочитаємо цей текст і спробуємо визначити тип тексту. Тому що ми знаємо, які є типи, Андрюша, текстів. Текст розповідь, текст опис, текст есе і текст міркування. А будь ласка, яку будову, Діма, має текст? Зачин, основна частина і кінцівка. Зачин, основна частина і кінцівка. Скажіть мені, будь ласка, взагалі, що таке текст, Саша Штамбур? Текст – це щось говорить. Ні, Саша, це не щось говориться. Конкретно, що таке кіротекст? Текст – це слова, які зв'язані між собою за змістом. Не слова. Якщо слова зв'язані між собою за змістом, то це речення. Речі.
А текст – це речення, які зв'язані між собою за змістом. Добре, будь ласка, давайте зараз з вами прочитаємо текст під назвою «Навіщо верблюдові горб?». Даша починає читати, ми уже уважно слідкуємо. Верблюди живуть у пустелі, де обладнали їжі та води. От ці тварини і навчилися все необхідне носити із собою. Горб – це комар з їжею. Навесні, коли сутепля... Даша, Даш, будь ласка, ану уважніше читай. Що це за читання, я не зрозуміла. Чому ми плутаємо букви? Ану зосередься на читанні. Навесні, коли пустеля... Розквітає верблюд, верблюд їсть дуже багато листя, трави, квітів, а надлишки їжі перетворюються на жир, відкладаються в горби. Важить горбу до 45 кілограмів. Як дві величезні валізи. До того ж уздовж стінок верблюджого живота є невеличкі порожнини для води. Одразу верблюд може випити до 15 відер води. Під час посухи верблюд витримує багатоденні переходи від одного джерела до іншого. Він може тижнями нічого не їсти, а при слушній нагоді швидко наповнює горб новими запасами. Горб новими запасами. Отже, і ще раз. Верблюди де живуть? У пустелі. У пустелі. Мало їжі та де мало води. От ці тварини їм навчилися все необхідне носити з собою. Тобто, навіщо їм потрібен горб? Ви уважно слухали. Це горб – це комора їжі. Тобто, вони у горб відкладають що? Їжу, правильно? Їжу. Пустеля розквітає, верблюд їсть дуже багато листя, трави та квітів. А надлишки їжі перетворюючи... Горб як живот. Правильно. От оті надлишки їжі, які перетворилися на жир, вони відкладаються у їхньому горбочку. Цей горб, представте, важить аж 45 кілограмів, як дві величезні валізи. До того ж, уздовж стінок верблюжого живота є невеличкі порожнини для води. Одразу верблюд може випити, представте, до 15 літрів води. Ну, наприклад, якщо взяти 10-літрове відро, так, то це 150 літрів води. Це дуже, якби багато. І під час посухи, звичайно, верблюд витримує багатоденні переходи від одного джерела до іншого, тому що в нього ця вода так само, як в горбочку, накопичується. І він може багато днів не їсти, тому що в нього є відклади жиру, так і запаси води. А при слушній нагоді він, звичайно, якщо є можливість, наповнює свій горб, звичайно, новими запасами. Отже, і ще раз, навіщо верблюдові горб? Щоб там відкладувати запаси. Щоб там відкладувати їжу.
щоб відкладати запаси на, ну, запаси їжі на ось такий, такі екстрені моменти, які, звичайно, можуть траплятися у пустелі, тому що верблюди – це тварини, які живуть в пустелі, а ми знаємо, пустеля – це пісок, де не завжди є вода, де не завжди є їжа. Добре, яке ж зараз буде з нас наше... На наше завдання, що нам потрібно зробити? Порахуйте, будь ласка, наскільки абзаців поділено наш текст? Скільки абзаців нашого тексту? На 3 абзаці. На 3 абзаці. 3. Будь ласка, зачитайте мені, будь ласка, ну правильно, 3 абзаці. А як ви гадаєте, чому? Чому 3 абзаці в цьому тексті? Тому що 3 речення. Чому 3 абзаці в цьому тексті? Чому 3 абзаци в цьому тексті? Перший абзац – це зазначена, другий абзац – це основна частина, третій абзац – це кінцівка. Це кінцівка, тому що кожен абзац відповідає за свою частинку. В першому абзаці це у нас зачин, так, в якому ми дізнаємося, що верблюди живуть у пустелі, що там мало їжі і горб їм потрібен для того, щоб бути коморою, правильно? Далі іде основна частина, де розповідається, коли вони запасаються ось оцею їжею, ось цією водою, так? І в кінцівці розповідається про те, що, ну, як робиться висновок, що верблюд може тижнями нічого не їсти і не пити, але при слушній нагоді він що швидко наповнюється новими запасами. Будь ласка, зараз наше завданнячко. Зараз наше завданнячко з поданих пунктів, правильно, з поданих абзаців, скласти та записати план до нашого тексту. Давайте, будь ласка, запишемо. Вправа 6. Вправа 6. Вправа 6. Будь ласка, отже, вправа 6. Зараз нам потрібно з вами буде скласти план. Подивіться, будь ласка, перед вами ну, є пункти плану, правильно? Нам потрібно зараз з вами подумати і сказати, який із цих пунктів буде тут зайвий. Подивіться, будь ласка, давайте спочатку прочитаємо назви цих пунктів. Будь ласка, Андрюша, читай. Ти що, прикалуєшся чи що? Читай, будь ласка, назви пунктів плану. Витривалість верблюда, усе необхідне із собою, як запасається верблюд, жир відкладається у горби. Жир відкладається у горбочки, правильно. Скажіть, будь ласка, який тут із перечислених пунктів буде зайвим, який не підходить до нашого тексту? Як запасається верблюд. Як запасається верблюд. А чому, Максим, цей пункт ти вважаєш, що він зайвим? Є зайвим. Тому що це, наприклад, коли, ну, написано, жир відкладається у горби. Не треба, Максим Юрисенко, закреслювати, тому що Максим говорить неправильно. Як запасається верблюд? Витривалість верблюда. Ні. Скажіть мені, будь ласка, хіба... І ще раз. Усе необхідне з собою. Тут пункт оцей, можете зараз, Матвій, закреслити, дозволяю. Ось цей пункт у нас буде зайвий. Чому? Тому що ну, він якби нелогічно, він не підходить до нашого. Ми і так знаємо, що все у нього із собою. Тут конкретно потрібно нам по пунктам, тому що у нас є 3 абзаці, і по кожному абзацу нам потрібно було написати правильно, поставити конкретне питання. Але подивіться, будь ласка, що ці пункти, вони розташовані не в правильній послідовності. Давайте подумаємо, який буде перший пункт плану.
Ну, от у нас залишилися три пункти. Як верблюд запускається в... Який буде перший пункт? Правильно, як запускається верблюд. Далі, про що говориться? Жир відкладається у вироби. Ні. Витривалість верблюда. Витривалість. Тому що розповідається, так, про те, що верблюд витривала тварина, що він може не їсти і не пити. І третє, це жир відкладається конкретика у горбочки. У горбочки. Будь ласка, давайте зараз з вами пронумеруємо пункти плану. Отже, перше, у нас іще раз, як запасається верблюд. Далі, друге, ні, правильно, це жир відкладається, тому що жир спочатку ми дізнаємося, що він відкладається. І, звичайно, витривалість верблюда, що він може декілька днів не їсти. Зараз, будь ласка, запишіть ось ці три пункти, які перед нами є до тексту під назвою «Навіщо верблюдові горб?». Перше, як запасається верблюд, тільки в кінці ми ставимо що? Тут не стоїть ні, не крапка. Що треба ставити? Знак? Знак оклику. Не знак оклику, знак питання, тому що питання у нас стоїть, правильно? Як запасається верблюд? У нас тут стоїть питання. Нам потрібно розкрити це питання, як запасається верблюд. Так, це у нас буде один, це у нас буде... Два, пункт 2 і пункт 3. Будь ласка, запишіть. Пишемо 1 крапочка, як запасається верблюд. Другий пункт плану. 2. Жир відкладається у горби. Матвій Дорошенко, досить. І 3. Витривалість верблюда. Тобто у нас є 3 пункти плану по 3 абзацам. Тобто абзаци служать для того, щоб розподілити наш текст по пунктам плану. Конкретика. Кожен абзац відповідає за свій пункт плану. Запишіть. Яна Сергіївна, а у цих всіх, як запасається верблюд, жир відкладається у горби, витривалість верблюда, після цього ставити знак питання? Я поставила в одному питанні тільки знак питання. В першому. В останньому далі не треба ставити. Все. На третьому ставити крапку? Все. Так? Так, будь ласка, ми крокуємо з вами далі. Ми крокуємо з вами далі. Будь ласка, отже, пригадали, план тексту – це текст, який ми ділимо частину, отже, текст, який ми ділимо на конкретні частини, які стоять у логічній послідовності. План допомагає нам переказати прочитаний текст, так? Тому що кожен пункт плану, він відповідає логічності, послідовності. Добре, подивилися, будь ласка, на вправу 7 підручника, будь ласка, на сторіночці 14. Будь ласка, що нам потрібно зробити? Прочитайте текст, визначте його тему та головну думку. Доберіть до тексту 2 заголовки, до теми та до головної думки. Будь ласка, давайте вправа 7. Це... Отже, будь ласка, давайте зараз з вами прочитаємо цей текст. Кіра, читаємо.
Гануся і Марійка йшли зі школи. Якраз бабуся несла воду. Давайте ми вам допоможемо. Прошу, сказала радо бабуся. Дай понесу, схопила за відро Марійка. Ні, я, заперечила Гануся. Чому ти? Розсердилася Марійка. А чому саме ти? Відповіла Гануся. Я взяла перша, наполягає Марійка. Не дам, бо я хочу. Не поступається Гануся. Давай мені, бабуся чекала. А слухала, як онучки сперечаються. Нарешті взяла відро і сама понесла додому. Отже, про що йде мова в цьому тексті? Будь ласка, про двох дівчаток, Ганусю і Марійку, які йшли зі школи, так? І побачили, як бабуся несла воду, так? Що вони вирішили, Єгор, зробити? Допомогти. Що допомогти. Вони вирішили зробити? Допомогти. Допомогти, так? Говорить, давайте ми вам допоможемо. Ну і бабуся сказала, будь ласка, яка ж далі виникла у них ситуація? Що вони не могли... А тобто дівчата що... не могли... Марійка хотіла то теж понести, а Гануся... Да, ну тобто зрозуміти, ну не могли, як би кажучи, почали сперечатися, про це, ну, тобто, яке їм відро потрібно взяти. Тобто, дай я понесу, ні я, чому ти, чому саме ти. Тобто, і вони почали між собою сваритися, так? Вони почали між собою сваритися. Поки вони сварилися, бабуся чекала, слухала, як її онучки сперечаються, та й сама донесла відра додому. Скажіть мені, будь ласка, давайте подумаємо і скажемо, як би ви вчинили на місці дівчат? Яка була б поведінка у вас? Що б ви зробили? Ну, я б допомогла. Ну, добре, Софія і так. Ваша ситуація. От дивіться, якби ви почали сваритися з Софією, ну, от, наприклад, от ситуація, так? Ну, ви дві сестрички, ви вирішили допомогти бабусі, почали між собою, ну, сваритися. Чи треба взагалі, чому не можна було, щоб ви взяли те відро вдвох, так, понести, тому що відра з водою, вони важкенькі, так? Наприклад, одне б бабуся несла, а одне б ви вдвох несли. Це була б допомога бабусі? Так, так. Скажіть, будь ласка, а чи треба було за цього сваритися? Ні. Ні, за цього сваритися не треба було, тому що в першу чергу потрібно допомагати, так? Потрібно допомагати, а не сваритися. Тому що сварка до, як би кажучи, до роботи, як би гуртової, що? Не потрібно. Якщо ми починаємо при роботі, Андрюша, сваритися, то це вже буде не робота, це просто буде як ото безлад, так само, як вчинила бабуся. Ну, тобто вона вирішила не слухати, так, суперечки, будь ласка, онучок, а вирішила сама донести вже ті відра, щоб онучки заспокоїлися та не сварилися. Але, звичайно, тут ситуація така, не дуже. Будь ласка, давайте з вами спробуємо подивитися на наші пункти плану і поділимо текст на частини за допомогою запропонованим планом. Отже, дівчатка пропонують бабусі допомогу, суперечка онучок, бабуся сама понесла відро з водою. Спробуйте, будь ласка, зараз по цьому пункту, по цим планам переказати цей текст. От конкретно, дівчатка пропонують бабусі допомогу. Про що ми будемо тут розповідати? Про те, що Гануся та Марійка йшли додому зі школи. Якраз бабуся несла воду, так? І дівчатка запропонували бабусі що? Допомогти. Нести відра. Бабуся сказала, прошу. Суперечка онучок, що б ми тут могли з вами розповідати?
Ану, будь ласка, цю частинку в тексті дати цьому пункту плану. Дай я понесу, схопила за відро Марійка. Ні, я, заперечила Гануся. Чому ти, розсердилась Марійка? Чому саме ти, відповіла Гануся. Я взяла перше, наполягла Марійка. Так. Не дам, бо я і я хочу. Не поступається Гануся. Дай мені. Отже, подивіться, ось оці, будь ласка, оця частинка тексту відповідає нашому пункту плану «Суперечка онучок». Ну і кінцівка «Бабуся сама понесла відро з водою», це останній абзац. Скажіть, будь ласка, а як можна було б змінити кінцівку? Чи можна взагалі було змінити сам сюжет нашого оповіданнячка? Так, так. Подивіться, дівчатка пропонують бабусі допомогу. Так, є. Про це говориться у нас. Глеб, перестань, будь ласка, займатися непотрібною роботою під час уроку. Краще, будь ласка, піднята рука і відповіді на уроці. Будь ласка, отже, перший пункт плану, він так у нас і залишиться, тому що дівчата запропонували допомогу бабусі. Бабуся погодилася. Давайте спробуємо зараз змінити пункт плану. Як би ми змінили наш текст, Кіра? Там, де ця Марійка сказала, дай понесу, і ця Гануся могла сказати, давай разом понесемо, одне відро ти, а одне я. Або давай понесемо одне відро разом, щоб ні мені, ні тобі не було, будь ласка, як, важко. Однесемо спочатку одне відро, потім прийдемо, донесемо ще інше відро, але працювати в парі, працювати разом. І скажіть, будь ласка, яка була б кінцівка, зовсім інша була б кінцівка вже в цьому тексті, яка? Бабуся подякувала дівчаткам та пішла з усмішкою додому. Молодець, Кіра, що бабуся спостерігала за своїми працьовитими онучками, так? І подякувала дівчаткам за те, що вони їй допомогли. І, як Кіра сказала, з усмішкою прийшла додому. Отже, дивіться, без суперечок, без скандалів, правильно? Вони б могли вирішити цю проблему. Вони б могли вирішити цю проблему. Добре, давайте зараз з вами визначимо, яка ж тема цього тексту. Яка тема тексту? Будь ласка, з нового рядочка записуйте тема тексту. Ні, спочатку пишемо тема. Тема. Будь ласка, яка ж у нас тема цього тексту? Ну, про що мова йде в тексті? Про бабусю та внучок. Ну, понятно, зрозуміло, що про бабусю та внучок. Але яка тема цього тексту? Що? З якою метою цей текст написаний? Що хотів би донести до нас? Щоб діти допомагали. Яка тема тексту? От ви вже сказали про дівчинка, що хотіла бабусі. Що вони хотіли зробити? Допомогти бабусі. Отже, тема тексту яка? Допомогти бабусі. Допомога бабусі. Отже, оце в нас є темою тексту. Допомога бабусі. Пишемо, ставимо після тема тексту тире і пишемо, тема цього тексту – допомога. Все. А головна думка, з нового рядочка пишемо, головна думка цього тексту. Головна думка. Яка головна думка? Про що розповідається в тексті далі? Про те, як Маруся
Його носять мари сварились. Сварилися. Тобто, а головна Давид думка, а ну, може, ти скажеш. Ну, от, дівчата почали сваритися, а одним словом це як ми скажемо? Це що? Сварилися. Ну, не сварилися, це що по-іншому? Ну, сварка, воно так... Суперечка. Суперечка, правильно. А по-іншому головна думка вже цього тексту – це суперечка між двома дівчатами, які не могли поділити, хто понесе те чи інше відро. Будь ласка, отже, тема тексту – це допомога, а головна думка – це суперечка, правильно? Це суперечка. Так. Добре, молодці. Це суперечка. Будь ласка, поставили крапочку і поклали ручки. І давайте трішечки з вами відпочинемо. Пальчикова гімнастика. Так. Поклали ручки. Привіт, малята. Зараз з вами пограємо пальчикову гру. Хто сховався в кулачок? Кулачок. Сховався в кулачок. Маленький павучок лапки прутко випрямляє та гарнесенько стрибає, так, пальчики? Скок-поскік, скок-побік, павучок швиденько втік. Так. І друга ручка. Розкопався в кулачок. Це маленький павучок лапки прутко випрямляє та гарнесенько стрибає. Стрибає, так? Скок-поскік, скок-побік, павучок швиденько втік. Так, молодці, трішечки відпочили. Будь ласка, разом з павучком трішечки пальчики, так, наші розслабили. І крокуємо з вами далі. Отже, план тексту ми сьогодні працюємо над планом до тексту, так? Це поєднання основної думки в текст, основної думки тексту в логічному, в логічній послідовності. Подивіться, будь ласка, на вправу 8, вправу 8, будь ласка, на сторіночки нашого підручника, сторіночка 15. Скажіть, будь ласка, яку назву має наш текст? Солодковата. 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 А хто знає, що вона робиться? Із цукру. Із сахару. Із сахару. Добре. Ну, давайте зараз з вами подивимося, як ви, молодці, знаєте, з чого вона виготовляється, але давайте про це ще раз дізнаємося із нашого текстику, який взято з енциклопедії «Маленькі розумники». Будь ласка, прочитає виразно нам цей текстик про солодку вату Давид Коршаков. Голосно тільки, Давідушка, добре? Солодка вата. Як роблять солодку вату? Вона складається зі звичайнісінького цукру, але процес приготування цих солодощів не зовсім звичайний. Розтоплений цукор крізь сито виливають на спеціальний пристрій металевий барабан, який швидко обертається на кінках барабану, утворюється тонкі цукрові нитки, їх збирають круговими рухами, намотуючи на палку, і утворюється вата. А щоб ця вата набула якого-небудь кольору, до розтопленого цукру додають харчовий барвник. Харчовий барвник. Отже, ще раз. Вата цукрова робиться із звичайнісінького цукру, а процес приготування цих солодощів, звичайно, не зовсім звичайний. Тому що розтоплюють цукор крізь сито, виливають на спеціальний пристрій, це, можливо, ви бачили, так? Хто купував вату, це металевий барабан, який дуже-дуже швидко ось так крутиться. Так? І на стінках барабану утворюються тонкі сіточки, які вони ось накручують на паличку. Правильно?
І так утворюється солодка вата. А щоб вона набувала різного кольору, то до неї додають різні харчові барвники. Ось така цікавинка. Скажіть мені, будь ласка, який це тип тексту? Розповідь. Розповідь, тому що тут розповідаєте, як створюють... Тут розповідаєте, як роблять солодку вату. Що, Максим Косигін? Я колись бачив, як солодку вату, отак вона її з'їла, а сама паличка була дуже далеко. І ця сахарна вата ось так летіла. Добре, будь ласка, дякую. Злата Свистун, що хотіла сказати? А ми коли... Ми робили солодку вату. Добре. І що, вийшло? Так. Ну, це саме головне. Так, добре. Отже, подивіться, будь ласка, перед вами є 4 пункти плану до цього тексту. Але тут є помилка. Тут є помилка. Знайдіть і виправте помилку у плані. Отже, у нас є такі пункти. Як роблять солодку вату, процес приготування, цукрові нитки, колір солодкої вати. Що тут є за помилка? Хто мені скаже? Колір солодкої вати. Ну, давайте по черзі, я не чую Гомін. Єгор, що ти говорив? Колір солодкої вати. Чому? Чому колір солодкої вати? Ні. Ні. Процес приготування. Процес приготування. Ну, як роблять солодку вату? Як роблять солодку вату? Дивіться, тут у нас є 4 пункти плану. А скільки у нас абзаців у тексті? 3. 3. А пунктів плану скільки? 4. Цукрові нитки, правильно. Тут зайве цукрові нитки, тому що тут іде у пункті процес приготування створення цих цукрових ниток. Окремо, вибачте, абзацу про ці цукрові нитки немає. Про цукрові нитки іде де? В абзаці про процес самого приготування, що розтоплений цукор крізь сито, виливають спеціально металевий пристрій, барабан, який швидко обертається, і на стінках барабана утворюються цукрові нитки. Тобто тут зайвий пункт плану який? Хто мені ще раз каже? Цукрові нитки. Цукрові нитки. Будь ласка, зараз посередині пишемо план. План. Вправо 8. План. І записуємо ці 3 пункти плану. План. Посередині пишеться план, і з нового початку починаються писатися пункти плану. Перше, як роблять солодку вату? І тут у нас розповідається, що вона складається із звичайнісінького цукру, але процес приготування цих солодощів не дуже звичний, так, звичайний. Далі, процес приготування ми тільки що з вами розібрали, і колір солодкої вати – тому що є різнокольорова вата, щоб створити таку вату, то додають просто харчовий барвник, і вона різнокольорова. Кожен пункт плану з окремого рядочка. Да, Андрюша, це пункти плану, ти перший раз це робиш, я не розумію, ти можеш зібратися. Все. Що у нас за я зараз оце все закреслю і заставлю переписати. 1. Крапку поставив. Чого з маленької букви, поясни мені. Отправлю в перший клас, щоб ти знав, що після крапки ми пишемо з великої букви. Так. І... Зараз завдання. Зараз наше завдання. Записати речення,
записати речення. Зараз я повернуся до самого тексту, щоб воно, він був у вас перед очима, добре? Зараз, не туди. Вам потрібно записати речення, яке відповідає останньому пункту плану. Який останній пункт плану в цьому тексті? Колір солодкої вати. Колір солодкої. Скажіть мені, будь ласка, яке речення відповідає цьому пункту, Андрюша? А щоб ця вата набула якого-небудь кольору, до розтопленого цукру додають харчові барвни. Знайшли останнє речення нашого тексту? Так. Будь ласка, його собі в зошит. А щоб, це та сама вправа, так. А щоб ця вата набула якого-небудь кольору, до розтопленого цукру додають харчовий барвник. Все. Харчовий барвник. Можна закривати? Не можна. Андрюша, чесно. Давай, щоб поведіння було більш-менш. Все. Є. Добре, отже, ваше домашнє завдання. Повторіть, будь ласка, ще раз тему, текст, все, що ми з вами знаємо про текст, все, що ми повторюємо з вами протягом уроків. Ваше домашнє завдання. Вам потрібно на сторіночці 15, подивилися, права 9. Яке оповідання з підручника з читання вам сподобалося найбільше? Тобто, подивіться, яке оповідання вам сподобалося найбільше, з яким ми вже з вами познайомилися? Вам потрібно буде скласти та записати до цього тексту план. Зрозуміло? Ви обираєте будь-який текст, з яким ми познайомилися з підручника з літературного читання. Ви, будь ласка, обираєте цей текст і пишете до нього, складаєте до нього план. Відкривайте, будь ласка, ваші щоденники. Будь ласка, записуємо українська мова на понеділок. На понеділок зараз я візьму свій щоденник. Так, українська мова наступний тиждень, так? У нас понеділок, другий урок, українська мова, другий урок, 18 вересня, другим уроком. 18 вересня, другий урок. Будь ласка, сторінка 15, права 9, укрмова.
який урок? Українська мова другим уроком. Сторінка 15, справа 9. І ще раз, вам потрібно обрати будь-який текст, який ми прочитали з літературного читання, і скласти до нього що? План. Нічого важкого немає. Нічого важкого немає. Будь ласка, на годиночку зараз у нас 10:04. Даю вам, будь ласка, так як ми попрацювали довго, то тому даю вам 20 хвилин на відпочинок. О 10:25 починаємо підключатися до уроку. Це почули? Ви мене почули? Так. Цей урок у нас буде з вами математика. Так. До зустрічі. Я вам